Так, друзячки, всім, о, у поляки, всім добрий вечір. Думаю, з'їздив, забрав посилку, як ви бачите, яка фірма. Ця фірма сходиться до цієї фірми, ось така сама наклейка. Я заказав, як я вам і казав, зараз все покажу, все розкажу. Ну, коротше, я тоді ще, як мені подарили цей гриндер, підписник, я сказав, що я чуть позже дозакажу комплектуючи на нього, що мені не вистачає. Поэтому отак. Зараз усе вам покажу, зараз усе вам розкажу. Це хлопці роблять гриндера. Алексей і Андрій. Кому треба буде номер производителей гриндеров, вони роблять сам гриндер віддільно, зможуть гриндер за цією коробочкою з регулювальною. Ну, тобто там все, куча всього всяких прибамбачів. А я потихеньку зараз обучаюсь, ну як, не спіша, потихеньку пробую робити ножі ручної роботи. І от я став перед таким проблемою, що мені треба пару приспособлень, а в мене їх нема. Чого я хочу? Ну, пробую робити ножі ручної роботи просто так, для себе. Я хочу собі зробити просто, не знаю, хочеться і все. Раніше про це нікого не думав, а це просто хочеться зробити, попробувати. Так, це на розтопку. На розтопку. І на розтопку. Значить, перше. Ага, вмотано хорошо. Коротше, що це таке? Зараз вам все покажу. Ось дивіться, такі ролики. Ось вони, три штуки. Три ролика. Ось іди сюди. Ось такі три ролика. Ось. Ну тут виходить 20, 30, якщо я не ошибаюсь, і 40. Що, куди вони ставляться? Вони ставляться через оцю ось проставку, ставляться ось сюди, ось сюди. Місто цей ролик убирається і це ставиться. І, якщо мені треба маленьку виборочку зробити, ну, к примеру, хоч на сокирі там маленькі куралєсики, хоч те, я такі маленькі під пальці не можу зробити на оцьому. Бачите, от, ну ніяк, мені не попадає круг здоров'я, мені маленьку треба, от, допустим, на 20. Я раз, оп, оп. Ну це як так примір привів. А так в мене куча маленьких сокирки, допустим, якась там кухонна. І я, мені оце проблема його повибирати, позачищати, хоч це ще щось додати, а я не можу, бо ну, немає у мене цей. Вона називається кантуровка, тобто кантур. Кантур чого-ліба. Кантур ручки, кантур сокири, кантур ножа. Наружний кантур, називається кантурівка. Ой, контурівка. Ось отак вона. Сюди ставиться. Місто цей ролик откручується, це прикручується. І все. І ось, допустимо, що мені треба? Треба оцей. На 20. Я беру, поставив 20. Все, а тут їзде наждачка. Треба мені на 30. Я беру і поставив на 30. Все, ось. На 30. Надо на 40, так само на 40. Якщо треба більше, вже можу перебитися тут. Це одне. Далі їдемо. Потім, щоб робити на ножах красиві професіональні спуски, теж треба приспособлення. Ба-бам! Бара-бара-барам! Я взяв приспособлення для ножей там до 12-13 см, а це йдуть вже, по-моєму, таке як на філені, трошки більше. Зараз теж дорозпечатаємо, все розкажу і все покажу, що це таке. Ага. Ага. Це сюди зажимається.
Сам ниж получается. Ух ты, ничего. Ой, ё-моё. Да. Идем дальше. Так. А це получається маленька приспособа, менше чуть-чуть, для спусків так само. Ось дивіться, що це таке. Ось бачите, оця маленька. Все. Ось сюди кидаю. Ось бачите, оця маленька. А ця ось здорова. А ця поменше. Так само ось сюди зажимається сам ніж. Да. Отак сюди. І вставляється ось сюди. Коли його зажимаєш. А, він вставляється туди, а цією ручкою він отак затягують, як він там уже є. Зараз ми все це зразу і спитаємо. Так, так, так. А. Ага, отак, так. Да. І типу, і потім. Приміру, я зажав нож. Ну от, к примеру, заготовка. Зажимаю його сюди. Виставляю градус, який мені треба. Бачите, ось дивіться. От, який треба мені. Ось. Опа. І все, і дивлюся. Ага, менше чуть-чуть. А він назад уже пружинкою тягне. Все, він зажато метом. У мене включений гриндер. Підійди сюди, бо тут не поймуть вони. І от він у мене зажата заготовка ножа, к примеру. Включений гриндер. І все.